22 січня у Дніпрі відбулося декілька заходів, присвячених Дню Соборності України. Зранку неділі десятка зо три містян зібралися на Новому мості, щоб утворити живий ланцюг між лівим і правим берегом річки. У 1990 році патріотичні сили України вперше утворили живий ланцюг, який простягався від Києва до Львова та Івано-Франківська. За різними оцінками, участь у тій акції взяли від 500 000 до 3 мільйонів українців. У Дніпрі цю традицію намагаються підтримувати щороку. Цього року у нас трішки нова якість. Нам не важлива кількість, нам важливо, щоб традиція не припинилася, оскільки я мав честь колись її започатковувати багато років з побратимами тут у Дніпрі. Тож цього року це символізує перехід України, бо міст – це завжди перехід з одного стану в інший, з одного берегу на інший. Перехід українців з одного стану пасивного в стан пасіонарний. Сьогодні ми з'єднаємось для того, щоб відчути цей стан. Ті, хто таки не полінувався прийти у вихідний день і підтримати акцію, кажуть, що цей живий ланцюг – символ єдності всіх українців. Це є певний символ тих віг, тих сходинок, по якому йшов наш народ. І на цих сходинках було дуже важливо те, як народ себе відчував. Або він був відокремлений там по якимсь там своїм станам, або він був єдиним. Сьогодні дуже великий день з'єднання берегів. Ну, продовжити традицію підтримати. Так, як багато людей в чомусь розповідають нам, що Україна чимось розділена, але це неправда. А символи дуже потрібні. Хтось може вважати, що символи не потрібні, але вони потрібні. Тобто виходити треба, не просто думати про це вдома. Тим часом у центрі міста влаштували флешмоб із повітряними кульками. Я люблю Украину, и в действительности это очень хорошая страна, в которой я живу, в которой я родился, и это моя батьківщина. Мы принимали участие, ну, во-первых, потому что Украина – это независимая страна. Я горжусь тем, что я украинка, то, что живу в Дніпропетровске, это, ну, это очень красиво, хорошо. Дуже гарна українська, дуже гарна українська мова, щира, соловіна. Я українець, і це праздник України, і мені хочеться приймати в ньому участь. Дуже давно нашу країну намагались розділити. Багато наших побратимів боролись за соборність, за державність нашої країни. І сьогодні, на честь цього святкового дня, молодь Дніпра організувала флешмоб. Брали людей для того, щоб утворити великий прапор України і значити цей день акцію «Небо над Дніпром». Ми запустили в небо жовті та блакитні кульки. Також до Дня Соборності на Соборній площі, поруч з якою поховані 14 героїв полку січових стрільців, які загинули у бою з більшовиками, встановили пам'ятний хрест. Урочисте відкриття призначили саме на цю неділю. Війна завершується тоді, коли вшановані останні вої. Він просвітив слово. Всі захищали місто від більшовиків у ті січневі дні.
І тоді, в січні, громада міста почала збирати кошти на встановлення пам'ятника. Навіть було зібрано 724 карбованці, але через два тижні у місто знову прийшли більшовики. І ось майже через 98 років пам'ятник стоїть на своєму місці. Хреста святив архієпископ Дніпропетровський та Криворізький Симеон, який відзначив духовну цінність історії і побажав здоров'я і наснагу усім, хто зараз боронить Україну. На відкриття пам'ятного знаку прийшло до тисячі людей. Багато хто вже назвав цю подію знаковою для Дніпра. Справа в тому, що цей знак повторює нагороду Петлюрівську, яка була в часи Української Народної Республіки. В Дніпрі за 25 років не було жодного пам'ятника, який можна було вказати, що він присвячений для акту Дня Соборності і Злуки. Один з важливіших праздників має бути. Це Україна, вона єдина, і тільки в цьому випадку вона може бути достойно представлена во всьому світі і розвиватися динамічно. І другого пути нет. У нас у центрально-східному регіоні люди дуже мало знають нашу історію, дуже мало приділяють цьому уваги. І от саме відкриття таких пам'ятників спонукає людей більше вивчати історію і більше розуміти своє коріння, свої історичні пагани. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.